Плюс два регіони у червоній зоні. Вже від завтра за рішенням Державної комісії почервоніють Хмельниччина та Запоріжжя. Тож суворі обмеження будуть вже у 12 регіонах та Києві. Це означає, що ринки і магазини, окрім продовольчих, закриті, ресторани і кав'ярні працюють лише на винос. Щоправда, міськрада Хмельницької напередодні вже й сама запровадила обмеження через високий рівень госпіталізації. У місті Славута для хворих на коронавірус розгорнули мобільний шпиталь. Посилюють обмеження і в помаранчевих зонах. У Тернополі від сьогодні заборонені богослужіння у храмах. Їх можна проводити лише на вулиці з дотриманням дистанції. Натомість у Чернівцях, які досі у червоній зоні, підприємця вигнали із свого магазину поліцейських, які прийшли з карантинною перевіркою. Жінка торгувала одягом, а це зараз заборонено. На зауваження вона не реагувала, навіть відмовилась надіти маску. Зрештою, поліцейські змушені були вийти з приміщення. Продавчиню чекає штраф. До своїх матерей краще теж приходьте і розповідайте їм, що вони не мають права працювати і годувати свої сім'ї. Я, значить, викликаю слідчу оперативну. Ви мені заважаєте працювати. Я вам підніму тут всі суди, щоб ви знали. Враховуючи агресивну поведінку жінки, було прийнято рішення вийти з приміщення. Однак в подальшому відносно власниці магазину було складено адміністративний протокол, який передбачає відповідальність у вигляді штрафу в розмірі від 17 до 34 тисяч гривень.